Радий вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Миколу Новікова, підозрюваного у справі про напад на працівницю Херсонської міськради Катерину Гандзюк, відпустили з-під варти. Сьогодні у Херсонському художньому музеї відкрилась виставка «Йди на світло». Тут представлені картини херсонського художника Сергія Серка. Сьогодні у Херсоні на мистецькій толоці в'яжуть 7-метровий прапор України. Також усі охочі тут можуть відвідати майстер-класи з ковальства, вишивки та лозоплетіння і скуштувати національні страви. А зараз про це та інше детальніше. Миколу Новікова, підозрюваного у справі про напад на працівницю Херсонської міськради Катерину Гандзюк, відпустили з-під варти. У залі суду працювала наша знімальна група Наталя Тимофєєва далі. За 15 хвилин до початку судового засідання стало відомо, що з Миколи Новікова сьогодні зняли усі обвинувачення і його звільняють з-під варти. Про це нам повідомила сестра Миколи Новікова, яка із суду поїхала забирати брата. На судовому засіданні адвокат повідомив наступне. Власне, що відносно моєго підзахисного, на основі постанови прокурора звільнено під вас і висіли. З чим прошу розгляд апеляційної скарги не розглядати. Так ви відмовляєтеся до апеляційної скарги? Так, ваша честь. Після чого судді пішли до дорадчої кімнати і винесли рішення у справі. Відмови до апеляційної скарги адвоката підняли задоволення, а кримінальне провадження закриттю. Відповідно до частини до статті 403 КПК України, особа, яка подала апеляційну скаргу, має право відмовитися від неї до закінчення апеляційного розгляду. Суд апеляційної інстанції закриває апеляційне провадження. За 15 хвилин до розгляду апеляції со стороны прокурора поступила информация о том, что в отношении моего подзащитного прекращено криминальное производство и он отпущен с ИВС. В связи с чем я отказался от апелляции, его отпустили, сейчас выдают вещи полиции, я сейчас к нему поеду. Ну, с 3 по сегодняшний день он находился под стражей. Со слов моего подзащитного, он данное преступление не совершал, находился в морях. У зв'язку з додатковими показами, які були отримані від підозрюваного, до речі, які раніше він приховував від слідства, була встановлена його непричетність до скоєння цього злочину. У зв'язку з цим прокуратурою області закрите кримінальне провадження відносно Новікова за відсутність у його діях складу злочину. Постанову було надано, постанову про закриття злочину було надано до ізолятору тимчасового тримання для звільнення затриманого з-під варти. Однак говорити про те, що слідство помилялось, підстав немає, оскільки всі попередні покази Новікова щодо місця його перебування слідством та особисто цим чоловіком, вони були спростовані. Новіков у час вчинення злочину дійсно перебував неподалік місця скоєння злочину, скоєння нападу, а не на морському узбережжі, як він стверджував попередньо раніше. Він перебував на цьому місці, але злочин не скоював, перебував за власними справами. Наталія Тимофєєва, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Після звільнення Миколи Новікова з ним поспілкувались кореспонденти Суспільного. Под подозрение попал, потому что я находился с сестрой на центральном рынке, когда подозреваемые, которые совершили, тоже были там, покупали телефоны. Плюс у меня еще там на море был отключен номер там, с 29-го. Там, по первое число начальник мне сообщил, что так и так. Говорит, ну ты извини, говорит, он извинился, начальник УВД. С пострадавшей я не знаком, ни разу не видел и не слышал ничего. Свидетель Чирут, который утверждал, указывал, якобы видел моего подзащитного на месте преступления, видимо, ввел в заблуждение орган досудебного следствия. По этой причине его держали. Когда началось судебное заседание в апелляции, я отказался от рассмотрения моей апелляционной жалобы, поскольку у прокурора есть постанова, я еще не видел. Прошу огласить эту постанову. Прокурор подал эту постанову про закрытие коллеги судьи, председатель Шеши Заиченко, огласил о том, что
отношении моего защитного криминального провожения. Закрыто, он освобожден из ИВС. Хочу подякувати всім небайдужим людям, всім тим, хто вірив в нас, журналістам, активістам і всім тим, і адвокату, який повірив нам в те, щоб ми невинні люди. Сьогодні у Херсоні пасажир побив водія тролейбуса. Кермувальник заступився за кондукторку і отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забійну рану лівою надбрівної дуги. Це відео зняла пасажирка першого тролейбусу, де все й відбувалося. Компанія з трьох чоловіків почала штовхати і ображати кондуктора. За жінку вступився водій. Ну, я встав за руля і почалась перепалка там, толканина. Потім один із них ударив мене по лицю. Ну, і вони потім утихомирились і почали вже так розмовляти. Кричать там таке, возмущатися. Сутичка між пасажирами і кондуктором розпочалася через те, що чоловіку не сподобалось, що жінка ходить по салону і нібито заважає йому стояти. Просто проходила по салону, пасажири вже навіть розрахувались. Я мимо проходила, він каже, що не треба тут ходити. Іди куди йшла і штовхнув мене. Я впала на поручень. На допомогу водію і кондуктора стала Анастасія. Вона і викликала поліцію. До приїзду правоохоронних органів чоловіки зникли. Це були чоловіки вже за 40 років, причому добре одягнені, але на зовнішній вигляд це були неадекватні чоловіки, тому що очі в них були явно під якимось наркотичним препаратом. Поліцейські справу не коментують. Від госпіталізації водій тролейбусу відмовився. Водія після побиття невідомим у маршрутці травми, підозрена закрита черепно-мозгову травму, струс головного мозку, забійна рана лівої надбрівної дуги та ситуаційний артеріальна гіпертензія. Стан середній, від госпіталізації відмовилось, було рекомендовано звернутися до лікаря уже по місту його проживання. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Сьогодні у Херсоні презентували книгу «Люди сірої зони». Видання створено за підтримки Українського інституту національної пам'яті. У ньому зібрані свідчення кримчан після анексії півострова. Репортаж з презентації нашої кореспондентки Анни Тонг готується до ефіру. І зараз про нього коротко. До книги увійшли 57 життєвих історій як публічних осіб, так і простих кримчан. Анна Андрієвська та Олена Халімон працювали більше року над цією роботою. Ці люди спростовують кремлівські міфи про те, що Крим начебто сам добровільно відійшов до Росії, про те, що Крим – це ісконна руська земля, завжди була, про те, що в Криму немає жодного спротиву окупації. Ми з Оленою Халімон вирішили написати цю книгу для того, щоб розказати в першу чергу українському суспільству про те, що відбувається сьогодні в Криму. Про те, що російська армія, яка захопила Крим в 2014 році, зробила так, що тепер місцева адміністрація, місцеві силовики позбавили кримчан всіх прав, якими сьогодні користуються люди в усьому світі. Зібрані свідчення про військову операцію захоплення Криму в книзі починається з лютого 2014 року. Я просто хочу нагадати ще раз, що зараз в російських тюрмах, в кримських в'язницях, є люди, які продовжують голодування. Це сьогодні, це 101 рік голодування Олега Сенцова, це більше 100 днів голодування Володимира Балуха, це багато людей, які переслідуються по іншим політичним справам, що просто ми не маємо про них забувати. Сьогоднішня презентація – це один зі способів нагадати про цих людей. Ця книга – це експеримент, ми хочемо подивитися, наскільки кримська тема цікава взагалі українській аудиторії. Книга вийшла тиражем 1000 примірників. У планах упорядників перекласти людей сірої зони на англійську. Сьогодні у Херсонському художньому музеї відкрилась виставка «Йди на світло». Тут представлені картини херсонського художника Сергія Сирка. Далі репортаж Світлани Піцан. У Сергія, він очень молодой, его путь только-только начинается, но в свои молодые годы он уже создал очень много картин,
который заслуживает большого внимания. Чтобы его понять, это надо погрузиться, надо здесь остаться, чтобы прочувствовать хотя бы одну картину. Он создает свой мир, и каждый человек, когда будет смотреть на его картины, он должен себя там увидеть. На выставке «Єдине світло» представлено 37 картин херсонського художника Сергія Серка. Автор називає стиль, в якому працює, міфологічним неошаманізмом. Це перша персональна виставка художника. Я путешествовал и брал много от культур разных, но при этом я их впитываю, и они развивают меня. То есть каждый художник, по сути, пишет каждую его картину о своей жизни. Для примера, я был в Тайване. Вот из Тайваня у меня очень много пошло такой формы в виде треугольников. Там вот любят это применять очень. Я был на Кавказе. Вот, виды гор, пейзажей часто тоже можно встретить у меня на рисунках. И я объездил много по Украине, тоже ездил, путешествовал, в Россию выбирался. И все, что я видел, это как отпечатывается на картинах. Це 100% авторський стиль Сергія. Він його створив одразу ж і вже на протязі кількох років використовує, і його роботи легко впізнати. І саме впізнаваємість є дуже важливою ознакою талановитого художника. Сергій Серко працює в різних напрямках – графіка, графіті, стріт-арт, медіа. Він говорить, що створює полотна, в яких головною темою є пошук людиною власного «я». Вот эта работа называется «Ченнелинг с наставниками». Она о периоде моей жизни и периоде вообще творчества, когда я ощущал гармонию между всем миром. То есть нет разницы между человеком, например, и птицей или растениями какими-то. Мы все одно целое. Просто мы любим себя разграничивать. И как бы это и делает нас ограниченными людьми. Когда мы воспринимаем целостный мир, он для нас представляет шумящую, приятную как бы субстанцию. И вот это я пытался здесь передать. Конечно, через мистический опыт, через понимание самого себя. Вот человек так может познать, что есть что-то большее в этом мире. И вот эта картина о этих поисках. Із відкриттям персональної виставки прийшли привітати Сергія друзі, художники, мистецтвознавці. Місія художника, як по мені, в тому состоїть, щоб його робота не оставила равнодушною. Неважно, вона понравиться или вона визовет негативну реакцію. Саме головне, щоб зритель не пройшов мимо равнодушно. От тоді художника ні. А ці роботи, вони равнодушними не оставляють. Виставка Сергія Серка «Єдине світло» експонуватиметься у Херсонському художньому музеї до 15 жовтня. Світлана Піцан, Ігор Пєченко, Суспільне, Херсон. Мистецька толока проходила сьогодні з 10 години ранку на площі біля Центру народної творчості у Херсоні. Усі охочі могли відвідати майстер-класи з ковальства, вишивки та лозоплетіння. Також там готували національні страви та в'язали 7-метровий прапор України. Поспішайте, господарі, все приготувати, бо пора вже толоку всім нам починати. У нас на подвір'ї центру проходить мистецька толока Великоолександрівського району в рамках проєкту «Мистецтво однієї громади». Ми започаткували цей проєкт для культпрацівників нашої області, які тут у нас мають можливість показати всі свої таланти, все своє мистецтво, всю свою любов до народної творчості на цьому творчому майданчику, на цій творчій платформі. У нас на подвір'ї працюють майстерні, майстер-класи, розміщена кулінарна майстерня, виставка майстрів працює. Давидів Бріцело, Великоолександрівський район. Ось, що бачите на столі, та й привезли. Частуйтесь, пригощайтесь. Привезли славнозвісні вареники, це традиційна страва української кухні. Сало, звичайно, як же без сала, сало – це міць, сила. Ну і всякі смаколики, пампушки, солодощі. Мак, мед, печені коржі. І отак вони заправляються цією приправкою, молочко заправляється, вони пропитуються, і такі вони дуже добрі. І сонце сонечко стає, бог здоров'я кожному дає. А від нашій супермані гальці засміяли сонце на пірації.
Різдвяний вінок трійця. Він уособлює три свята разом, три літні свята. Це Троїця, Івана Купала або Івана Притечі і Спаса. Тут одна свіча біла, це є якби Троїця, голуба – це Івана Купала або Притечі, і коричнева свіча – це є Спасова свіча. Ми малюємо сьогодні хлібне дерево. Як бачите, це дідух, а крона дерева, дідух – це основа, тому що зрозуміло, що це багатство, це врожай, це тепло і затишок, і початок родини. Тому стовбур – це дідух, а крона дерева, звичайно, квіти. Квіти – це краса, здоров'я, тому я вважаю всім здоров'я, краси, звичайно, сімейного затишку і, звичайно ж, добробуту. Хочу розповісти, ось майстриня, на жаль, уже покійна, але от вишила такий гарний рушник своїми руками. Це наш герб Великоолександрівського району. Це тепер є символ, як наш охоронник, оберіг-охоронник нашого Олександрівського району. Автор Стефанюк Оксана. Я буду плести кінську корзину. Це така господарська, здорова така корзина на дві ручки. Нею в сільській місцевості скотині носять корм. От така практична штука для нашої території. Це родичі верби. Вона в нас в декількох місцинах, регіонах проростає. Її було засаджено ще коли були колгоспи, ділянки. І вона там росте. А взагалі вона дикоросла може бути біля водойомів. Ставки, річки, там можна зайти. Представляємо Великоолександрівську студію «Простір». Керівник студії Богун Андрій Миколаєвич. Студії вже понад більше 10 років, наскільки я пам'ятаю. Це ми представляємо стімпанківську, так би сказати, сцену. Наші костюми з представи 451 градус по Фаренгейту. Сотні метрів жовто-блакитної стрічки для 7-метрового прапора. До вечора роботу мають завершити, а 25 серпня прапор вирушить до пропускного пункту Чонгар. Ми зав'язуємо наш прапор, так? Бо завтра день прапора. Я з Херсону прийшла долучитися, прив'язати стрічечку до прапора, який буде переданий нашим бійцям на кордон. Ми дуже-дуже хочемо і надіємося на те, що з цим прапором будуть останні наші такі потуги і закінчиться оця нікому не потрібна війна. І ми будемо вільні, і наші діти, наші хлопці, наші онуки, наші сини будуть вдома. Олена Протопопова, Володимир Чіпінова, Суспільне, Херсон. Наші кореспонденти показали вам події сьогоднішнього дня такими, якими побачили їх самі. Дочекайтеся прогнозу погоди, а я з вами прощаюся. До побачення. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 15 до 20 градусів тепла, в день від 25 до 30. По Херсону вночі плюс 15, плюс 17, в день плюс 28, плюс 30.